Вже кілька тижнів не вщухають пристрасті навколо справи колишнього очільника обласного управління охорони здоров'я Маргарити Капусти. Прокуратура її звинувачує в умисному і корисливому злочині, який мав би привести до протиправного збагачення. Областю управляє не офіційна влада, а тіньова. І всі тут, хто сидить, це прекрасно знає. До тих пір, поки слово «мультик» в цьому місті, в цій області викликає не спогади про мультфільми, а спогади про ОПГ і трупи, прокуратура не справляється з покладеними заданнями. Я зрозуміло висловлююся? Цю заяву Генеральний прокурор України зробив 1 липня 2016 року, коли представляв нового прокурора області Тараса Дунаса. Попередній, за словами Луценка, мав тут занадто міцне коріння, відтак очікувати від нього ефективної роботи було марно. На нового керівника відомства покладали великі сподівання. Львів'янин жодних зв'язків, поновить справи, які тягнуться ще з часів Майдану. Нарешті покарає всіх тих, хто займався розпаленням ворожнечі в області. Втім, дива не сталося. Гучні заяви не мають ніякого продовження. Справи по згаданому Луценком мультику, наприклад, зникли. Просто замислитись, вони зникли з прокуратури, про що заявив прокурор області. Але результати своєї роботи демонструвати таки треба. І прокуратура взялась за охорону здоров'я. До єдиного реєстру досудових розслідувань ця справа була внесена всередині минулого року. А згодом головному фігуранту, екс-начальнику управління Маргариті Капусті, було повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Та нібито, перебуваючи на посаді, вчинила умисний і корисливий задум, який міг привести до протиправного збагачення. Власне, історія наступна. Обласна лікарня мала придбати так звані витратні матеріали для гемодіалізу на суму понад 25 мільйонів гривень. На загальнодержавному порталі було опубліковане відповідне оголошення про закупівлю їх одним лотом. А далі начебто почався тиск на тоді що головного лікаря Віктора Відяпіна. Від нього вимагали вплинути на тендерний комітет лікарні, аби той відмінив закупівлю. Або провів процедуру часткового придбання, використавши всього 6 мільйонів, а ще 19 повернулися б до бюджету. З метою проведення повторного тендеру на умовах, які повідомлять Відяпіну додатково. Певний час збирали матеріали, а на початку квітня поточного року в обласному управлінні охорони здоров'я почались обшуки. Представники прокуратури на чолі із заступником головного прокурора Миколаївщини Степаном Божило перевіряли документацію управління, і відбувалося це за зачиненими дверима. Переписка, тендерна документація, дані щодо суб'єктів підприємницької діяльності, які промовляються в тендерах, і інша там, скажімо так, службова документація, яка нам дає необхідне поле діяльності, дає нам можливість аналізувати ці документи з метою просування слідства в подальшому. Цілком можливо, що знайденого про обшуку вистачило для того, аби прокуратура почала вимагати запобіжного заходу. І 10 квітня відбувся суд. До нього Маргарита Капуста з'явилася за першою ж вимогою. Були у залі засідання народні депутати, готові взяти колишнього посадовця на поруки. Адже прокуратура вимагала 10 мільйонів гривень застави. Втім, у клопотанні прокуратурі суд відмовив, жінку відпустили під особисте зобов'язання. Чи дійсно намагалася Маргарита Капуста вплинути на дії Віктора Відяпіна? Насправді питання друге, цікавіше інше. Колишній керівник управління таки не змогла досягти мети. Відяпін виконувати вимоги відмовився. До того ж, головний лікар обласної лікарні не підпорядковується керівнику управління. Враховуючи все це, збитків державі нанесено не було, і прокуратура оголосила про підозру у зловживанні службовим становищем, яке могло б привести до тяжких наслідків. Могло б, але цього не сталося. Сьогодні, на думку багатьох, ця справа не має під собою серйозного підґрунтя і не робить честі працівникам прокуратури. Лаври краще заробляти на тих справах, де злодій дійсно був спійманий за руку, де є безапеляційні докази. А звинувачення на адресу Капусти будуються на свідченні єдиної людини. Втім, якщо генеральний прокурор заплющує очі, наприклад, на дії Сергія Пашинського, про якого вже відкрито кажуть, він наживається на військових, то не слід очікувати гучних справ від прокуратури місцевої. Тут заплющувати очі зручніше, а натомість демонструвати притягнуті за вуха показові прочуханки. Добрий вечір, пане Тарас. Ви були у суді, коли тривало засідання по справі Маргарити Капусти, свою думку висловлювали і в соціальних мережах, тож хотілося б почути ваш коментар стосовно цієї справи. Що стосується справи відносно Маргарити Капусти, то на мою думку, що вона є чистою водою сфабрикованою справою. Я ознайомлений із підозрою окремими її фрагментами, які є у відкритих джерелах, в тому числі на сайті прокуратури Миколаївської області.
І якщо чесно, я не можу зрозуміти, як за припущеннями головного лікаря пана Відяпіна, людини солідної, авторитетної в медичному середовищі, вибудована справа за однією статей, якою підозрюють Маргариту Олександрівну Капусту у тому, що вона мала наміри вплинути на результати тендерної комісії, хоча вона не є її членом, стосовно закупівель медичних препаратів, в тому числі для гемодіалізу, наслідки чого не з'ясовані і збитки не визначені. Розумієте, дуже багато риторичних запитань, але я думаю, що і органи прокуратури, і органи слідства, і відповідно судді покажуть майстер-клас і все-таки доведуть, що безпідставність, неаргументованість і припущення, які були висловлені у даній підозрі, вони не знайдуть свого подальшого логічного продовження. Я зі свого боку на стороні справедливості, законності і, звичайно, об'єктивності. А у мене ще таке запитання, як ви вважаєте, навіщо все це відбувається і чому об'єктом стала саме Маргарита Капуста? Моя позиція як народного депутата дуже проста. Я за те, щоб наші органи прокуратури, суду, правоохоронні органи були реформовані. До справи прийшли молоді, амбітні люди. І кожна з таких справ, в тому числі резонансна, а я вважаю цю справу резонансом, були розслідувані відповідно до чинного законодавства. Я не хочу бачати в тому якісь підводні камені. Я переконаний в тому, що прокуратура Миколаївщини, так само як і суди Миколаївщини, вони змінилися, вони стали кардинально іншими і якісними. Тому я вірю, що ті всі непорозуміння, які мали місце довкола цієї справи, вони будуть як пісок крізь пальці. Я хочу вірити в мудрість і справедливість людей, які охороняють закон. Пане Тарасе, ще одне запитання у мене до вас. Я знаю, що ви давали певний запит стосовно нього, ще кілька слів. Так. Що стосується безпосереднього функціонування Миколаївської обласної клінічної лікарні, то в зв'язку з тим, що пан Віктор Відяпін зацікавлений особливостями проведення, на його думку, сумнівного конкурсу по закупівлі медичних препаратів, у мене, як у народного депутата, взагалі виникають запитання, чи мали подібні випадки мати місце у попередні роки. Тому разом із групою народних депутатів України ми зробили запит на Генерального прокурора України, на міністра внутрішніх справ і на голову Державної аудиторської служби України з тим, аби перевірити можливі факти зловживань з боку членів тендерного комітету протягом 2010-2017 років. Я думаю, і громадськість, і мешканці Миколаївської області, колишні і нинішні пацієнти Миколаївської обласної клінічної лікарні повинні знати правду. Крім всього іншого, я переконаний в тому, що результати цього розслідування будуть об'єктивними і якомога швидкими. До речі, сьогодні заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко зачитала цей запит, а це означає, що фактично з наступного тижня він почне бути опрацьований згаданими вище органами слідства, прокуратури, правоохоронними органами в тому числі. Ну що ж, будемо сподіватися на справедливий вирок і висновки. І ми, я дякую за коментар. На все добре вам. Да, дякую вам. І ми повертаємось до розмови з нашим експертом, з політтехнологом Андрієм Острівим. Андрій, ну, власне, ви почули коментар народного депутата Тараса Кременя. Власне, я так вважаю, що ви відслідковуєте ті події, які відбуваються в Миколаєві. Ви знаєте ситуацію, яка склалася з колишнім начальником управління. Хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Власне, я хочу повторити те питання, яке поставила Тарасу Дмитровичу стосовно того, навіщо взялись саме за Маргариту Капусту. З чим це може бути пов'язане? Есть два момента, на которые имеет смысл обратить внимание при анализе этой ситуации. Ну, начнем с того, что у нас есть целая серия
таких скандальных достаточно дел, связанных с областной госадминистрацией. И не только с областной госадминистрацией, но и с депутатским корпусом областного совета. Если говорить о политическом окрасе Маргариты Капусты, а именно провести параллели между тем, что бывший губернатор Вадим Мериков принадлежал к Народному фронту и являлся очень близким человеком к Арсению Петровичу Яценюку, то, в принципе, можно провести параллель в том, что защита народофронтовцев Маргариты Капусты имеет вполне законный характер. И поэтому, собственно, депутаты именно этой политической силы за нее вступились. Что касается возможной политической расправы, для чего это? Ну, Народный фронт сегодня имеет такой низкий рейтинг, что таким способом его хоронить смысла не имеет. Вполне возможно, что имеет место определенное... скажем, киевские договоренности, может быть, и такие громкие дела могут быть использованы в торгах в Киеве. Это если поискать какой-то конспирологический смысл. А что касается, если спуститься на грешную землю, то, в принципе, подобные дела давно ожидаемы от власти. То есть громкие скандалы, связанные с преступными схемами, взяточничеством и так далее. Но мы можем проследить, начиная с задержания экс-вице-губернатора Романчука и заканчивая сегодня подозрением Маргарите Капусте. При этом стоит отметить, что она написала заявление на увольнение. И, собственно говоря, тут речь уже шла не за ее место. Поэтому такие детали вносят определенный окрас в эту ситуацию. Ну, добре, якщо ми говоримо про гучні справи, чому немає справ стосовно тих посадовців, які висловлювали свої певні думки у 2014 році? Чому вони закриті або нічого взагалі не відбувається? Я очень часто говорил и буду повторять о том, что постмайдановская Украина имеет одну положительную тенденцию, которую нельзя не отметить. Это реакцию системы на своих нерадивых служителей. Кто бы как ни критиковал, например, ту же полицию, то те полицейские, которые попадаются на взятках или там на каких-нибудь служебных подлогах, их полиция, не сохраняя такой псевдо-честь мундира, не защищает, а отдает, собственно говоря, на волю суда. То же самое приблизительно и здесь. Вы понимаете, что по большому счету система не изменилась, и система будет всегда закрывать свои старые грехи. Очень модная раньше риторика «попередники», в принципе, носила только популистический характер, а фактических дел не имела. Возможно, мы стоим на пороге того, что действительно эти дела наконец-то дойдут до, скажем, до логического завершения. Говоря о более серьезных игроках, я так понимаю, вы спрашиваете о государственном уровне чиновников, дела в отношении которых не расследуются. Тут несколько и сложнее, и проще. С одной стороны, вроде, знаете, есть такой принцип, все знают, что он вор, но доказать никто не может. Потому что мы все-таки не беспредельное государство, и мы должны придерживаться рамки законов. И вот Тарас Дмитриевич отметил, что все должно быть по закону. Мне просто хотелось бы ему самому вопрос задать, а если Маргарита Капуста окажется виновной, и вина ее будет доказана, он сложит мандат свой, поскольку он поручился за нее? Ну, это такое... Поручительство... Это просто, наверное, риторические вопросы, больше такой имиджевого характера. Но вместе с тем, я согласен с позицией, что должно быть неупереджене судове слідство, яке має зробити свої відповідні висновки. Возвращаясь к вашему вопросу, могу сказать, что политическая воля очень сильно зависит от того, расследуются такие дела или нет. Если проследить наших генеральных прокуроров, в ведомстве которых это было постмайдановский час, то можно сказать, что ни у одного из прокуроров в действительности не появилось такого желания и возможности довести такие дела резонансные до конца. Почему? Это, скорее всего, вызвано и какой-то политической определенной состоятельностью и отсутствием, соответственно, воли, самой воли довести такие дела до конца.
Я думаю, что если говорить о доказательной базе, я думаю, что доказательная база была бы очень, очень быстро собрана при наличии желания. Потому что большие схемы, в них задействовано столько маленьких людей, которые при давлении быстренько расскажут все, что знали. И собрать в кучу пазлики не представлялось такой возможности. Хотя вообще ваш вопрос очень правильный, я бы его, наверное, задал бы президенту нашей страны. На жаль, у нас в студии вы, а не президент. Ну що ж, будемо сподіватися на наявність політичної волі. Я дякую вам за коментарі і на все добре. Дякую.